7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході внаслідок обстрілів за минулу добу жоден український військовослужбовець не постраждав. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Ворог один раз порушив режим припинення вогню. Бойовики атакували позиції наших бійців неподалік селища Новомихайлівка на Донецькому напрямку. Застосовували гранатомети та великокаліберні кулемети. У районі Кримського на Луганщині ворог намагався підійти до наших позицій. Що з того вийшло, розкаже Геннадій Вівденко. На лінії оборони селищ Кримське та Новотошківка – чергове зіткнення. Близько 10 російських найманців впритул підійшли до наших позицій та відкрили вогонь. Дві диверсійні групи на розстоянні від переднього краю 200-300 метрів. Буквально час-півтора провоцировали. Спасибо Господу Богу, всі живі, всі цілі. Далі відповідь. Ворог намагається довідатися про слабкі місця на з'єднанні українських підрозділів, але безуспішно. Ми знаходимося в гарячому цехі, скажімо так, Луганської області. І ночі це кожен день. Время, коли захотять, тоді і підлазять, і провоцирують. У наших окопах припускають ворогідне зростання агресії з того боку, адже період свят закінчився. Періодично напружено, періодично. Я гадаю, що почнуться інтенсивні обстріли. Стрілецької більш буде більший калібр. Буде нас плотніше обстрілювати. На Луганщині зараз серйозні снігопади. Траншеї буквально засипає. Бійцям, окрім несення військової служби бойової, доводиться ще й чистити свої окопи. Снігопади час від часу змінюються лютими морозами, при тому, що бойові дії ведуться у степовій зоні. Холодно було. Позавчора було 20 градусів морозу. Ну, ми зігрівалися, пили чай. Противники понастріляли. Ми одягали відвідку. Снігопади ускладнили і комунікації між військами. Легковому транспорту допомагають усі разом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер» із Луганської області. Чергові докази фінансування Росії незаконних збройних формувань на території Луганської області виявила Генпрокуратура України. Про це повідомляє її прес-служба. Зокрема, в районі сіл Лобачеве та Жовте виявлено схованку диверсійно-розвідувальних груп ворога. У ній зберігали два продуктові набори, реактивний піхотний вогнемет «Шмель» та інші вибухонебезпечні предмети, вироблені в Російській Федерації. Ці докази використають у справах проти Росії в міжнародних судових інстанціях. Звільнений з іранської в'язниці моряк Андрій Новічков сьогодні повертається в Україну. Літак із ним має прибути о 8 ранку. Нагадаю, два роки тому у Південно-Китайському морі у Новічкова виник конфлікт з іранським матросом. Той намагався вдарити українця, після чого вистрибнув за борт. Андрія доправили в Іран та вимагали зізнатися в убивстві. За місцевим законодавством українцеві загрожувала страта. Про його звільнення повідомив Петро Порошенко два дні тому. Міністри закордонних справ Канади і Литви обговорили надання допомоги Україні. Напередодні Христя Фрідланд та Ліна Слінкявічус розмовляли про це телефоном. Вони поспілкувалися про спільні дії, спрямовані на підтримку України, а також про підготовку до третьої міжнародної конференції з питань українських реформ, яка відбудеться влітку у Торонто. Про це Лінкявічус написав в своєму твіттері. Він також повідомив, що 15 січня делегація литовського МЗС приїде до Маріуполя. Турист, який 6 січня разом із товаришем заблукав у Карпатах в районі гори Гимба, вийшов на зв'язок. Про це повідомили в ДСНС. Напередодні близько 15-ї години чоловік зателефонував приятелеві та повідомив, що дістався невідомої йому гірської річки. Тепер рятувальники перевіряють цю інформацію та обстежують місцевість у міжгірському районі. Нагадаю, одного чоловіка, що заблукав у горах, знайшли ще 7 січня, другого шукають уже четверту добу. У південних та східних регіонах України сьогодні у другій половині дня очікують ускладнення погодних умов. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме, після чого можлива ожеледь. У Запорізькій рясний сніг і хуртовини. Поліцейські закликають водіїв бути уважними, вмикати ближнє світло фар і дотримуватися безпечної швидкості. У МОЗ повідомляють про понад 1000 випадків переохолодження і обмороження українців. Також за майже місяць госпіталізували 955 людей. Від середини грудня внаслідок загального переохолодження 64 людини померли.
Рясні снігопади, які четвертий день тривають у Закарпатті, вже накоїли чимало лиха. На дорогах затори та аварії, потерпають і пішоходи. Усі деталі в наступному сюжеті. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от 1 шукають. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах. Повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода – подекуди справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Подскользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі, адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Винищувач «Міраж» розбився у Франції. Його уламки знайшли в районі гірського масиву Юра на півночі країни. Напередодні в день літак вирушив з військової бази Нансі-Оше та зник з радарів, після чого в горах почали пошукову операцію. Чи вдалося пілотові та пасажиру катапультуватися – невідомо. Їхні пошуки тривають. Невеликий приватний літак розбився в іспанській автономній області країна Басків. Пілот загинув. На борту був іще один пасажир, його наразі не знайшли. Інцидент стався біля гори Ерніо у Піренеях. Причини аварії встановлюють. 3 німецьких аеропорти – Дюссельдорфа, Бонна і Штутгарта – сьогодні припинять роботу. Усе через страйк працівників. 23 тисячі співробітників сфери авіаційної безпеки вимагають підвищити і вирівняти зарплати у західних та східних федеральних землях. Профспілка закликає платити людям щонайменше 20 євро за годину. Працедавець Федеральна асоціація компаній авіаційної безпеки пропонує зі свого боку збільшити оплату праці до 2% на рік. Дональд Трамп може пропустити Всесвітній економічний форум у Давосі через шатдаун. Про це повідомило американське видання The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, команда президента обмірковує можливе скасування його візиту до Швейцарії, якщо уряд не відновить роботу до початку форуму 22 січня. Шатдаун у США триває вже 20 днів. Близько 800 тисяч працівників федеральних установ не отримують зарплат, тому інституції працюють в обмеженому режимі. Усе через те, що Трамп і Конгрес не можуть досягнути згоди з приводу фінансування стіни на кордоні з Мексикою. Чи не найбільше від хуртовин у Європі страждає Австрія? У провінції Штирія напередодні насипало 3 метри снігу. Влада позакривала кілька доріг через загрозу сходження лавини. Місцеві жителі самотужки скидають сніг із дахів своїх домівок, щоб ті не провалювалися від ваги. Сотні будинків залишилися без електроенергії. Постраждали також чимало гірськолижних курортів. Там позакривали траси та підйомники. Синоптики прогнозують іще потужніше заметілі. Зараз усе не дуже добре. Вітер знову посилюється, ситуація досі складна. Ми розчищаємо сніг 3 дні поспіль. Найбільше його намітало 3,5 метри. Він був густий та важкий, тому ми вирішили прибрати весь сніг із даху. Я не знаю, що там у горах, але загроза сходження лавин найвищого 5-го рівня. Звісно, гірським районам буде дуже сутужно. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.